Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішнього відео присвячується всім тим, хто вірить в безпроблемність старих авто. Навіть якщо це японські авто, навіть якщо це Lexus. Lexus 460 Long. Звернувся до нас хлопчина для того, щоб оглянути цей автомобіль. Відверто кажучи, я розумію, що так відбувається. Коли люди вибирають собі автомобіль, ну от, наприклад, маємо там 10-13 тисяч доларів, розглядають різні автомобілі. І так чи інакше, в закладках будь-у кого буде трохи преміум похилого віку, скажімо так. А тут начебто машина класна, машина преміум класа. Та що там преміум? Це можна сказати, ну тупо президентський люкс. Ми ці автомобілі, як люди з досвідом, тримаємо лише в закладках. А хлопчина вирішив подивитися на цей автомобіль. А може йому пощастить? А як ви думаєте, йому пощастить? Лінзи охеренні стоять, наверное, в самому лучшому приміні. Ходовка вкруг нова, електрика задумалася теж. Резина тільки от це, да, я так розумію. Сзади, походу, любите чуть-чуть. Дай боком. Ну, я смотрю по износу, что сзади чуть-чуть этот боковинки. Власник автомобіля – молодий хлопчина. На його думку, це дуже доглянутий автомобіль, тому що він дуже-дуже багатенно в нього вклав кошти. Ну, звісно, що автомобіль дуже доглянутий. Ви подивіться на резину цього автомобіля. Треба зазначити, що авто продається по низу ринку. Ну як по низу? Воно п'яте знизу. І коли ми маємо автомобіль в цьому ціновому сегменті, там завжди є щось цікавенне, на щось подивитися. Наверно, з підкапотного почнемо пространство. Тут уже чуть-чуть пластик, да? Кришка. Пластик все є, просто літом, щоб краще дишалась машина. Угу. На літо знімає. Понял. Тут уже рук, наверное, мастеров побувало. Ну, я можу не залізти. Техничку доводил. Тут как раз вот после ТО новые фильтра, полностью слито масло, залито новое масло, даже там километра 200 на нет ездил. Новый антифриз, новый аккум. Так, у нас Lexus. Огляд підкапотного. Трошки видно, пластик тут хтось відбив, намагались клеїти. Лонжерони у нас рівні. Мотору в передній частині є в нас там, видно, кидає масло з сальника переднього колінвалу. А газ стояв до вас? Ні, газ не був, до машини взагалі газ не стоїть. Я просто дивлюсь, що ці болти в колекторі закручені. Не кожному. Ось вони, раз, два, ось тут зайві отвори. Ці болтики тут не мають бути. Звісно, заглядати сюди прям біда, тому що навіть кришку відкрутити, вона впирається. Треба знімати вже по скині, відкручувати і доливати. Далі з того, що видно, зайві тут елементи, речі таки треба прибирати, бо мотор доволі гарячий. Якось треба діставати, кришечку треба дістати з якогось балончика, бо лежить тут на впускному. Зараз спробую. О! Да, ні, вона просто, я до того, що може і загорітись там ненароком, а не пластикова таке. Також тут трохи підпотівши таке, якісь старі відкладення по крилишку. Також у нас зірвані кріплення. Далі захист нас видно трошки. Також запотівший. Вон там, знизу. Ну, масло
міняли вчасно. Видно, що мотор всередині там чистенький. Тут в цьому плані все порядок. А можна запустити, будь ласка? Мотор працює, трохи його підтряхує картерним газом. Десь нічого немає. Все в порядку. Розглянемо по щупу. Також все в порядок. У автомобіля 260 тисяч кілометрів пробігу. Ну, припустимо, пробіг рідний. Зараз це взагалі не важливо. Що стосовно двигуна, він там здоровий, і подивитись його швидесенько без розбору також не вийде. Там багато пластика, все-таки преміум. Плюс треба для того, щоб нормально ретельно подивитися, загнати його на СТО і так далі. Мова зараз не про це. На автомобілі стоїть газ. Хлопчина каже, що я не в курсі, я не знаю. Ну, він, до речі, на мою точку зору, плюс-мінус або класно отиграв, або дійсно не знав. Це неважливо. Там газ стояв, а позиціонується, що газу нема. Хоча дійсно, може, він і дійсно не знав, бо тому що він п'ятий власник. Але паливо від форсунок газових, те, що просверлені в колекторі, і заглушки там болтами стоять, це факт. І плюс по салону також знайшли місце, де стояла кнопка газова, там де з лампочками рівень газу, переключає з газу на бензин. Цей факт зафіксовано. А можете пару раз газнути? Ну, подивимось на вихлоп. Трупи насадки видно, трошки чорненькі. Трошки виривається в нас трошки-трошки димку. При перегазовці. А що по маслу скажете, як вас? Чесно скажу, я не доливаю особо. Ну, я кожен 5 тисяч міняю, то надали воно не сильно. А по рівню уходиш, да? Ну, так, до мінімуму, звісно. 5 літрів, а між максимум і мінімум літр, да, у вас? Ну, так. Поняв. Добре. Є недоліки попередньому бамперу, є трохи питання по зазорам, гуми нема, тільки сюди от до парковки доїхали, а він такий хитається вліво-право. Ну, гума вона зношена, її потрібно міняти. Тут по зазору двері взагалі прям видно, прям такий великий-великий. І тут по крилу також є запитання. Ну, почнемо огляд. Вже під капотом трохи його подивились, і видно, що вся передня частина кручена. Фари у нас ці перепаковувались, мінялись лінзи, тому що рідний світ, скоріше за всього, взагалі вже не світив. А міняли обидві лінзи чи одну якусь ближнього? По-моєму, обидві. Тому що ця лінза, видно, трошки криво стоїть. Поки нічого, пару разів блимнуло. Ну, оця загорається, да, вона, видно, ярко світить. ДХОшечка трохи тут підсвічує. А дальні, якщо включити? А, дальні звичайні галогенки. То, скоріш за всього, тільки ці міняли, так? Да? Ага. Все, поняв, добре. Крилишко це видно, одразу фарбоване, капот. Так само, 157, крилишко 255, так. Да. 270. Кло в нас це трошки таке вже потріскане, помутнівше. Бампер також видно, що фарбований. Є по ньому ось такі тут недоліки, сколи пофарбовані, парктроніки трошки не на своїх місцях. У нас не стикується бампер з фарою, решітка запісочена, трохи пошкрябана, хоча в принципі цілий. Далі є в нас ось такі пошкодження, також трохи вже з корозією є сколи, вже трохи краще все стоїть. Парктроніки не на місці, видно, що він так само у нас фарбувався. Стробоскопи у нас стоять, видно, що недавно поставили. А радіатор міняли ви чи до вас? Я. Це кондиціонер ремонтували чи? Поняв. По крилу 417, 500, ну, у нас пошпакльоване.
335. Лобове скло у нас оригінальне, Lexus. По ньому є тут потертість від двірника. Також купа сколів, такі доволі вже великі присутні. Ну, ще ціле. Пощільнююча гумка на люці тут же порвана. Ось вона туди залізла, трохи вже розсипається. І так само ззаду алюк. Працює добре. Дах 154, 170, 158, 167. Крилишко також трошки у нас випирає наружу. 1000. Тут вже починає тріскатись шпаклівка. З цікавого, тут у нас так само дверка від петлі віднімалась. Все видно. Вірніше, петля від кузову автомобіля. Пластиковий поріг не стоїть на місці, ось він не закріплений. Все тут розбиралось, є такі недоліки, воно все потерте. Знову ж запитання до газового обладнання. Під капотом у нас болти в пускному колекторі, і тут отвір. Дуже розповсюджене місце, в якому ставлять газ. Задня дверка у нас не кручена, в ній є ось такий недолік. Тут же все в корозії, гумка ця відпадає. 157, 157, 158. Тут же по цій двері шпаклювка у нас тріскається. Ось такий є недолік. Це вона вже зараз відпаде. Ну, ця дверка тут виліплена. 700, 600, 600, 700, 600, 570. Бампер також одразу видно, що він фарбований тут по стику. Гуми задньої у нас вже немає. Ось вона тут стерта, подрана. Задні гальмівні диски в непоганому стані. Колісний побитий. Задня кришка одразу видно, що фарбована. Є по ній такі тут подряпини. Ось я вам спробую продемонструвати. Ось вони йдуть. Число 700, 600, крилишко це у нас також фарбоване, 260, 219, 203, бампер не на місці стоїть, ліхтарик тут цей цілий, трошки щось на ньому наляпано, але відтирається. Тут у нас трошки є шпаклі по арочки, вони у нас в корозії, доволі сильні, вже буде труха. Задня дверка фарбована, 370, 250, 255, скло Lexus. Lexus, фарбована вона, в принципі, без шпаклівки. Ну, тут трошки є, де пошкодження було, 400. Дверка 240, 300, 180, 200. Стійка тут 168, 200, 140. Також у нас фарбована. Тобто автомобіль полірував. Є у нас тут голограми. Крилишко це 150, 138, 139, 154, 160, 130, 138. Воно у нас туди зам'яти під фару. Фара не стоїть на місці. Ось він у нас в коло фарбований разом з дахом. Ми у нас немає. Поза зором бампера не стоять. Шпаклівка є. На задній кришці вихлопні такі чорненькі. Мастило він добряче їсть. Крилишко це як мінімум перефарбовувати. Передню ліву дверку перефарбовувати. По-хорошому дверку поміняти, бо вона там вся зроблена зі шпаклі. Проєма не дісталось. Трохи кривенький. Поза зором бампер також ремонтувати. Решітка така трохи побита. Стосовно кузова. Цей автомобіль, він фарбований в різний час, і фарбований він не дуже класно. Плюс у нього є багато корозії. Я багато разів казав, скажу ще раз, коли люди купують автомобіль по низу ринку, вони сподіваються, що у цього автомобіля буде або кузов класний, або технічка класна. Чи класна тут технічка, поки що не зрозуміло, думаю, що ні, але кузов тут в поганому стані. Ну і салону такого, щоб увагу. Так тут також нема. Купа у нас чек VCS System,
Check oil maintenance, VCS system і VGRS. Двірнички є, бризкає, витирає. Прошу прощення. Так, підігрів в мене працює, в тебе як там по підігріву? Тепленько. Тепленько. Тепер вентиляцію включу. У кузові зараз саду будемо дивитися. Трохи вже кородує, відвалюється у нас. Вже оці всі тут захисти, ось труха от падає. Тут же ластична муфта ця, доволі сильно потріскана. Є в нас зам'ятість по вихлопній. Ці труби не рідні. Пластики, да-да, тож нема банок цих. Резинки взагалі. Це у нас порядок, також трохи корозія. Являються де піддомкратники, да? Ну, передня гума така, теж вже майже до ограничителя. Пильник трохи неправильно стоїть у нас. Там порогів вже у нас немає. Все дома видно, що підсилювач вже розсипався. Тут нічого не крутиться. Так, понизу шпакльований у нас поріг. І ви вже такі корозійні. Да, прям шкиви. Угу. Так, скоріше всього, тече сальник. Калінувало переднє, да. Ні, здесь заднє. Ну, і заднє, і переднє. А от отсюда воно видно. Да, да, хорошо видно. І скоріше всього, ще тут непонятно, либо із-за сальника, либо это как основной корпус поддона, может быть, еще из-под него немножко. Ну, не критично, но... Ну, не капає, да, капає. По СТО був брак по звуку, не тому, що у нас мікрофони погані, тому що там бурна діяльність на СТО. Але хочу зазначити, що відкрилися нові проблеми по кузову, ну, мається на увазі, там порогів нема вже. А коли нема порогів у Лексуса, то кузов взагалі не треба. Але, що стосовно технічки? Дві голови, це так, що просто караул. А це ще додати в навантаження то, що молодий хлопчина дає цьому автомобілю. Ну, ми пам'ятаємо, лисі колеса і з кожного світофора він повинен диміти. Я на світофорах такі тачки наказував, ну, да, що пацани його спитали, за сідьмою ганялися, ТТХ із Альфами, GTA-шними ганялися. І я, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся, що від інтервалу до інтервалу у нього на заміну десь уходить, витікає, зжирає, кудись дівається всього лиш 1 літр масла. І я думаю, що це неправда. Звісно, що їзда боком автомобіль ніколи не робить краще. Так, цей автомобіль був надійний колись, давно. Але зараз, щоб він був надійний, там треба ще засипати, ну, $5,000-6 і буде це надійний автомобіль. А отут в мене виникає питання, а чи варто вкладувати в цей автомобіль кошти, коли можна просто збільшити бюджет і купити машину? З нормальним кузовом, цей самий Lexus, не такий запіляний, з нормальним мотором, то що не буде сцятися, і не буде у нього взагалі. Ні, проблеми будуть, але набагато менше, ніж ті, що були. Не знаю, складно щось сказати про такий автомобіль. Трохи машину обслужили, але робити тут ще робити і робити. По-хорошому повністю переощільнювати двигун, то витягнуто його, розбирати з усіми датчиками. Коли чоловік садиться за руль такої машини, думає, ой, так м'яко, по-поліцейським не тормозя, він просто не думає, скільки це стоїть. Отрабатує все одно все. А потім ти, коли розумієш, скільки ти за ці поліцейські платиш, коли там на повному ходу їх проїжджаєш, то да. Не наші дороги. І отут от сталася ситуація, коли очікування замовника і очікування хлопчини, що обирав автомобіль, у них просто не зійшлись з точки зору, тому що один хотів продати і він віддавав її вже за 10 тисяч, за що йому великий респект і, ну, він, напевно, вже розуміє, що з цим робить. А інший просто чекав, що автомобіль буде в більш класному технічному і зовнішньому стані. Але цього не відбулося. На жаль. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1 Авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.